Щорічна премія «Людина року» – проект, покликаний відзначити тих, хто досяг успіху у своїй професійній царині. Захід проводять 23-й раз поспіль. Цьогорічний девіз – потенціал нових досягнень. Ті кристали, які ми шукаємо в нашому суспільстві, в тих чи інших видах діяльності, повинні бути прикладом для інших. І, як кажуть фізики, повинні бути фактором тої реакції кристалізації, щоб довкола цих кристалів з'явилася величезна кількість інших. Організатори конкурсу назвали імена 7 з 24 лауреатів. Зокрема, це переможці у міжнародних та спеціальних іменних номінаціях. Міжнародну премію в галузі дипломатії отримала надзвичайний та повноважний посол Австрії в Україні Герміне Попелер. Блискучий дипломат, працювала в центральному апараті в Вені. 4 роки вже працюю в Україні, характеризуючи двосторонку за 18 рік, можу сказати, що це був найбільш активний рік за всі 25 років існування наших двосторонніх стосунків. Лауреаткою іменної премії найвідомішого українського кутюр'є Михайла Вороніна за високий стиль життя стала видатна акторка театру та кіно Ада Роговцева. 35 років у театрі та 50 ролей, майже сотня різножанрових фільмів. Остання з робіт – український серіал «Обручка з рубіном». Прем'єра відбулась минулоріч. Давай сюди. Що? Давай сюди ту кляту папку, бо я сама візьму. Не, тримай. Гришо, ти ж обіцяв. Ти обіцяв відійти від справ. Імена ще 17 лауреатів в різних категоріях оголосять вже під час урочистої церемонії нагородження. Наразі відомі лише по 3 претенденти на перемогу в кожній номінації. Зокрема, ті, хто змагатиметься за звання «Спортсмен року». Це Абраменко Олександр. Він з фрістайлу став олімпійським чемпіоном в 2018 році. У нас є Дар'я Білодід. Вона чемпіонка світу з дзюдо 2018 року. Ну і також Олександр Усік, котрий підтвердив своє право на кілька поясів в важкій вазі. Усі нагороди знайдуть своїх переможців 23 березня під час церемонії вручення премії «Людина року-2018», яка відбудеться в Національній опері України.